Север там красиво. Пишите под ним, пишите. Задница или? Берта, ты идешь с нами? Ты по воде хочешь походить? Ну, походи. Походи. Трат. Мы не в той лісі, де ми в оцей. Трат, стій. Трат. Ми сюди йдемо, пішли, пішли, пробуй. Молодець. Що там, малий? А Берта де? Берта йде до нас? Іди бігом. Іди бігом, мало диви. Іди, моя хороша. Іди, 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 іди. Іди, така хороша. Що там, малий? Це ліс. Да? Іди, моя хороша. Іди, моя така хороша мала. Да? Що там? Слухай, слухай, слухай. А не стій, ось кліщ. Ось ще один кліщ. Два штуки знайшов, три знайшов. Треба, ти купиш, бо тут багато кліщів. Поїхали на Дніпро. Да? Це пташечку хтось їв, да? Хтось їв пташечку. На мені кліщів нема, нема, слава Богу.
Пішли, молода, хотіла по воді побродити. Давай. Так, а як же нам туди перейти на ту сторону? Пішли сюди. Ого. Пішли, мама, пішли. Да. Пішли, пішли. Пішли, моя зірка. Ну, така моя собака хороша. Пішли. Пішли. Така єленька гарна. Тут трета біжить. Трета, ми ось сю. Третику, ми ось сю. Тред пішов у той ліс. А Берта йде до мене. Берточка йде до мене. Пішли до машини.